приготувала на недільний такий обід для своїх. Це бануш, такий бекончик, такі сосисочки, грибочки, подивіться, які класні білі. Це вчора вони ще їли суші, поклала фрукти. І ось така смакота у нас сьогодні на недільний обід. Відкриваю грибочки. Зараз попробую, який розсіл і що це взагалі за грибочки. На лапах смачно пахне грибочками. Беремо виделочку і скуштуємо такий білий грибочок. Смачні. Всім смачного. Дякую. Всім догодила, мамо? Так. Сподобалося всім? Так. Ну і все. Сашко думав, казав, сьогодні буде їсти що? Вермішель, мама зварила бануш. Смачного. Дякую. Я сьогодні трішки поспала і взялася до роботи, складаю наші з чоловіком речі на переїзд уже до Чернівців. Знаєте, мені ще не віриться, що вже збираю речі потрішки, але, знаєте, то дуже багато того всього, того ми вже свої беремо речі в машину, щоб не їхати порожньою машиною. Одну ходку зараз забиваємо, а вже на наступний раз вже будемо дітей брати повний. Багаж, ще треба там якісь рушники, у мене є тут вдома нові, такі во все позабирати, бо ж нічого, це заїжджаємо, все треба. Посуду, то вже там якісь засоби, все буду купляти у Чернівцях, будемо ходити, дати можливо щось мені допомагати, а щось вже сама буду вибирати, та й ось такі у мене сьогодні справи, пакуємося. Пробирала мої розрізали кавун, такий смачний, соковитий, 5-700 має кавун, такий з городу родили. Шматя в мене по всім, одяг по всім полові, ви що побачили, що там робиться. Це зараз його треба загрузити, завтра знов розгрузити. Я потім вже думаю, що знов до хати переїжджати, знов до хати. Коротше, цілу осінь буду лише дрантя перебирати взад-вперед. Це ще без дітей, ще лиш наше, і це ще не нове, це ж таке ходове, то що ходити, а ще нове, нарядне, я вже про той не говорю. Такий в мене порядок, подивіться, все складаю, все, то туди, то стирати, то ще маю перекладати, не знаю, що складати це все. Ми вже сьогодні зробили порядок своїми речами, дещо загрузили в машину, вже такі коробки там виносимо і дещо ще завтра догрузимо і будемо вже їхати з речами до міста. На перший раз загрузили, дещо докупимо в місті, але майже вже такі речі першої необхідності зібрали. Завтра вже будемо в місті це все розкладати і вам показувати. Ксюха каже, хочу сьогодні в магазин поїхати на твоїй машині. Каже, давай, подивися, що там є новеньке у нас у селі, прокатай трошки. Такі ділові зібрались. Ми їдемо в магазин. І що? Їдемо розвиток купити, покаже, що тут треба, щоб подушки раз в тиждень обов'язково цю машину вигулювати. Так? Да? А хто задній? Нема нікого. Нема нікого. Ага. Ну дивися акуратно, не газуй прямо. Ну, вже як вийде. Давай. Так, так. Чому у вас так багато хейту? Це одне питання кожного дня турбує багато, багато людей. І підписників, і не підписників моїх. Скажу чому, тому що коли хтось краще живе, робить добрі справи від іншого, починає когось це дратувати, цих людей, хто хейтить, починає дратувати і нервуватися вони починають, але це неправильно. Ви маєте просто працювати над собою, і у вас теж все получиться. Повірте, нікому з неба ніколи нічого не падало і не впаде. Треба просто працювати над собою. Не так все просто, ви не думайте, знаєте, ви дивиться так, думаєте, як? Вона їде на машині, вона показує свині, так, я та дівчина, яка не боюся ніякого, я буду цілу ніч сидіти у свинарнику, приймати поросята, далі, як ви кажете,
копатися в гноєви, бо треба почистити це все, зробити, посапати, покопати. І під вечір я можу гарно нафарбуватися, сісти у джипа і поїхати по справах. Так, це моє життя. Я йшла до цього не один день. Маю підтримку завдяки своєму чоловіку, своїй сім'ї, тому що чоловік мене завжди підтримував у всіх моїх випадках. Я йому за це дуже вдячна, дякую, тому що сім'я має йти тільки разом і в ногу. І вам бажаю змінити щось в своєму житті, дивитися на людей, які успішні, яких получається, і беріть трішечки відповідальність на себе. Це треба ризикувати, тому що не так все просто. Ми і торгували з чоловіком, і брали, перепродували. І де ми молоко ми продавали, що лиш ми в своєму житті не робили, і на заробітках були, і на яблуках я ходила. Я не боялася ніякої роботи і зараз не боюся, але постійно йшла в ногу, перла, як то кажуть, тільки вперед. І ось так, а зараз чому вас має роздражати моє життя, я не розумію. Беріть, працюйте. Якщо я можу вам чимось допомогти, будь ласка, я звертаюся до всіх, хто думає, що у когось все просто. Не буває просто. Не буває в житті просто, треба над собою працювати, змінити своє мислення, і все у вас вийде. Я бажаю вам удачі у всьому, у ваших начинаннях, у ваших задумах, нехай Бог вам допомагає у всьому. Тому що ви кращі, змініть просто свою думку про інших людей, навчіться довіряти, любити, просто поважати один одного. Я трохи поспав і зараз тут сижу з Михайлом. Кайфую. І напевно, що піду зараз на турніки займатися. Тому ось так. Просто ще треба коврики помити. То зараз мию коврики і буду вже виїхати. Велосипед зробив, то він їде як треба. Мені що стояв собі, та й колесо спущене. Зараз катаюсь, та й красота. Ще треба буде, знаєте, тут приварити і все. Можна далі кататися. Коротше, помию вже свої оці коврики в крузаках і вже можу з чистою душою їхати собі на турнічки. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be. Все, я газую додому, вже справився, трохи позаймався і зараз, напевно, що буду вечеряти і зайду трошки в ефір.